Надати всі документи про зв'язки з Росією вимагає комітет з розвідки Сенату США від колишнього радника Дональда Трампа. Майкл Флін отримав посвідку, де його зобов'язують передати все листування електронною поштою, записи телефонних розмов, інформацію про фінансові зв'язки з росіянами. Документ вручили, бо давати свідчення добровільно Флін відмовлявся. Просив надати йому в обмін імунітет і отримав відмову. Американські правоохоронці розслідують можливе втручання Росії в американську передвиборну кампанію.